Вітаю! Сьогодні вивчаємо машинобудування світу. Потрібно знати місце галузі в сучасній економіці, чинники розміщення підприємств та географію основних галузей. Про місце машинобудування говорити, мабуть, найпростіше. Машини потрібні скрізь в кожній галузі, в кожній країні, в кожній людині. Частка його. І роль в економіці кожної країни істотно відрізняється. Машинобудування в високорозвинених країнах дає приблизно 40% виробленої продукції. В країнах, що розвиваються, цей показник може бути різним: і 30, і 3, і 0,3. Справа в тому, що в високорозвинутих країнах машинобудування це та галузь, яка забезпечила саме в значній мірі і розвиток високої цієї країни. Адже машини і обладнання, які виробляються на підприємства галузі, визначають продуктивність праці і в землеробстві, і в освіті в значній мірі, і в хімічній індустрії, текстильній. При цьому рівень технологій, оснащеність технікою, в певній мірі залежить і від імпорту, але, як правило, від рівня розвитку машинобудування в цій же країні. Таким чином. Рівень розвитку машинобудування, це рівень розвитку економіки країни, рівень науково-технічного прогресу в цій країні, врешті-решт, це обороноздатність цієї країни. Як же розміщуються підприємства галузі? Оскільки це дуже складна галузь, яка включає сотні галузей, підгалузей, окремих виробництв, то для кожної групи таких виробництв буде своя сукупність чинників. Але Цілому на розміщення підприємств е, машинобудування впливає, перш за все, рівень розвитку всіх форм суспільної організації виробництва. Тобто розвиток спеціалізації в країні, налагодженість зв'язків по кооперуванню, можливості концентрації виробництва чи деконцентрації. Дуже важливим чинником є кількість трудових ресурсів для одних галузей. Рівень кваліфікації, чим вищий, тим кращий, для інших галузей ціна чим нижча, тим краща. Розвиток транспортної інфраструктури, оскільки спеціалізації і коперування неможливі без добре розвинутого транспорту. Особливості ринку збуту кожної країни, а також рівень розвитку науки, конструкторської бази і, звичайно, сировинна база. А це можуть бути чорні метали, кольорові метали, пластик та інші. Карта машинобудування. Вона настільки складна, що зробити по ній якісь загальні висновки дуже непросто. Почнемо із оцієї частинки легенди. Рівень розвитку машинобудування в розрізі країн може бути високий, середній і низький. Автори цієї карти чітко виділили групу країн, яку ми не віднесли до країн з високим рівнем машинобудування. Як правило, це країни, які ми відносимо за типологією соціально-економічного розвитку до високорозвинених. Всі країни, практично, майже всі Західної Європи, ось їх тут видно, винятку становить Португалія, Ірландія, Греція. Сполучені Штати і Канада, Японія. Тобто ми з вами маємо. Ту ж групу країн з високим рівнем розвитку машинобудування, що належить до найбільш, високороз... найбільш економічно розвинених, має найвищі показники валового внутрішнього продукту і валового внутрішнього продукту на одну особу, і, як правило, уже постіндустріальну структуру господарства. В постіндустріальній структурі господарства, пригадуємо, домінує сфера послуг. Це стало можливим за рахунок зростання продуктивності праці в виробничій сфері в сільському господарстві, в промисловості, а це забезпечив високий рівень. Машинобудування. Середній рівень характерний для середньорозвинутих країн, а низький для тих країн, що розвиваються. При цьому чітко видно такі три потужні ареали, або, як ми кажемо, центри світового машинобудування європейський, північноамериканський і азіатський. Повчимося працювати з статистикою. Вироблено продукції. В Євросоюзі її виробляється найбільше на 502 мільярди. в Китаї дещо менше. Поки. В Сполучених Штатах і в Японії ці показники в два то й три рази менші. Але подивимось на кількість зайнятих. Цю продукцію Євросоюзів виробляє 2 мільйони 900 тисяч осіб. А от в Китаї 6 мільйонів понад 6 мільйонів осіб. В Японії всього 685 тисяч. І дуже важлива для статистики характеристика темп приросту, тобто на скільки відсотків зростає виробництво машин і обладнання в цих регіонах. Так от, високорозвинені країни мають невисокі темпи зростання. Зате Китай і країни Азійського регіону характеризуються показниками 4-5% і навіть більше. Отже, Географія машинобудування це дуже динамічне явище. Які ж тенденції характерні для розвитку окремих галузей машинобудування? Зупинимось на верстатобудуванні. Чому? Верстатобудування це обладнання для металообробки, для обробки пластмас, деревини. Тобто, по суті, це та галузь, яка забезпечує. Виробництво засобів виробництва для інших галузей, тобто рівень розвитку інших галузей, їх технічну оснащеність і рівень технологій. Перш за все, ми спостерігаємо зміщення з Заходу на Схід, тобто з Америки, Європи, в Східну Азію. Лідерство сьогодні має Азійський регіон, Японія, Китай, Республіка Корея, Індія та країни нової індустріалізації Південно-Східній Азії. Але дороге. Високоточне устаткування виробляють тільки високорозвинені країни. І вони неохоче віддають ці технології в інші країни. Лідерами залишається Німеччина, особливо в металообробних дорогих верстатах, Сполучені Штати, Японія, Італія, Велика Британія, і Франція країни Великої Сімки. Далі найвища вартість продукції в доларах на одного працюючого, знову ж високорозвинені країни Європи. Але дивіться. Нідерланди, Швейцарія, Фінляндія, Бельгія це країни, які відрізняються від країн Великої Сімки вузькою спеціалізацією. Тобто в них не весь спектр машинобудівної продукції виробляється. А спеціалізація звужена до виробництва окремих видів, які мають свою брендовість, всесвітню славу і відповідно високу ціну. Отже, в доларах на одного працюючого в цих країнах. Продукція машинобудування приносить значно вищі показники, ніж навіть в країнах Великої Сімки. У виробництві роботів сьогодні лідерство зберігають не тільки Японія, а й Республіка Корея. А найвищі темби приросту виробництва мають країни, що розвиваються, пройшли перші хвилі індустріалізації, ми їх називаємо країни нової індустріалізації, і сьогодні. Мають за рахунок іноземних інвестицій істотні показники розвитку: Бразилія, Індія і звичайно Китай. Автомобілебудування тут група лідерів змінюється з року в рік не так швидко, як, наприклад, у виробництві там окремих видів електротехніки чи окремих видів сільськогосподарської техніки. Але в групі лідерів ці країни міняються місцями. Протягом десятиліть такі зміни відчуваються істотно. Перш за все, зміщення виробництва України, що розвивається, відбувається уже давно. І сьогодні серед країн-лідерів з виробництва автомобілів у нас Республіка Корея, Бразилія, Індія і Мексика. Вони потіснили і Францію, і Італію, і Велику Британію, тобто навіть країни Великої Сімки. Чому це відбулося? Основний чинник такого явища економічний. Як правило, виробництво автомобілів в цих країнах це продукт діяльності транснаціональних корпорацій, а вони вміють рахувати витрати. І розміщення такого виробництва в Бразилії це означає, що можна в Бразилії виробити конструкційні матеріали, комплектуючі і зекономити, а також залучити місцеву робочу силу, а це також буде суттєва економіка. І тоді транснаціональна корпорація не тільки виробляє дешевший автомобіль. Конкурентній боротьбі вона збільшує продажі за рахунок нижчої ціни і захоплює ринок цієї країни. Таким чином, розвиток автомобілебудування це своєрідна експансія транснаціональних корпорацій на території країн, що розвивається, і в цьому плані розгоряється між ними справжня битва. Наприклад, на території Бразилії ми побачимо одночасно і автомобілебудівні корпорації Західної Європи, і Японії, і Сполучених Штатів. Збільшується з кожним роком частка країни-лідера Китаю. Хоча відрив його по виробництву легкових автомобілів не такий істотний, але в цілому легкових і вантажних ми бачимо з кожним роком збільшення відриву від наступної країни, а це може бути з року в рік або Японія, або Сполучені Штати. І зростання ролі економічної стратегії транснаціональних корпорацій. Тобто, якщо порівняти карту автомобілебудування 2015 року з картою 2020 року, то за 5 років транснаціональні корпорації можуть поміняти всю географію. В авіаракетно космічному машинобудуванні таких змін немає. Чому? Це дуже капіталомістка галузь. Конструкторські роботи, науково-дослідні роботи, випробувальні роботи потребують десятиліть і шалених коштів. Тому тут одні й ті ж лідери. Вони, як правило, зберігають за собою виробництво і експорт всіх авіаційних засобів і навіть космічних. При цьому продукція галузь виробляється лише в 20 країнах. Абсолютним лідером є Сполучені Штати Америки і Європейський авіакосмічний концерн. Росте конкуренція з боку Китаю. І саме тому країни Європи змушені, маючи менші значно ресурси економічні, об'єднуватись, щоб протистояти цій конкуренції. Дещо інша географія так званих літальних засобів, які забезпечують регіональні перельоти на невеликі віддалі, тут інші лідери Канада і Італія, але вже й Бразилія. Таким чином географія машинобудування міняється швидко. І дуже б хотілося, щоб на провідних позиціях, хоча б в окремих галузях, на окремих ринках зберегла себе Україна. Дякую.